Онкологічні антилідери. Кіровоградщина займає першу сходинку в Україні за кількістю хворих на рак. Відповідний рейтинг оприлюднили в Національному канцерреєстрі. Причина високої захворюваності, на думку медиків, погана екологія в регіоні та спадковість. Найбільше серед пацієнтів – людей віком старше 50 років. Причому дуже часто за допомогою до лікаря онкохворі звертаються вже в запущених випадках, коли метастази вражають різні системи органів. Як онкологи в Кропивницькому продовжують життя своїм пацієнтам, розкаже наш Володимир Іванченко. Пані Людмилі 57. На здоров'я донедавна жінка серйозно не нарікала. Втім, минулоріч у листопаді відчула себе зле і одразу звернулася до лікаря. Результати обстеження жінку шокували. Рак жіночих органів – остання стадія. Коли мені сказали, що в мене четверта стадія, я тільки стояла біля вікна і думала, я сильна жінка, я це витримаю, я не впаду, все буде добре. З грудня пацієнтку стаціонарно лікують в обласному онкоцентрі. Медики призначили жінці декілька курсів променевої терапії. Лежимо спокійно, не рухаємося. За допомогою спеціального пристрою жінці опромінюють уражені раком ділянки органів. Процедура безболісна. Один сеанс триває близько 10 хвилин. І головокруження можуть бути, і трошки як підташнювати. Водички попила і все проходить. Попереду в пані Людмили ще 10 сеансів опромінення. Однак вже зараз лікування дає свої плоди. Хвороба поступово відступає. І в жінки високі шанси на повноцінне одужання, констатують лікарі. Пацієнтка пройшла перший етап лікування в дозі 40 грей з 80% регресом пухлини в ділянці жіночої статевої сфери і 60% в пахових лімфовузлах. Метастази зменшилися. Лише торік онкологи пролікували в медзакладі методом променевої терапії більше 1000 хворих. Наразі їхня кількість тільки росте. На сьогодні у нас в онкологічному центрі лікуються приблизно 30-40% пацієнтів із інших областей. Тобто ми сьогодні отримуємо навантаження, яке перебільшує наші всі попередні роки роботи. Відтак працювати лікарям доводиться в дві зміни. Медичних кадрів вистачає, а от з апаратурою для променевої терапії дещо гірше. Пристрою 30 років. Хоч і справний, але потребує переоснащення. Ще торік відділення радіології мали би доукомплектувати сучасним обладнанням нового зразка з Європи. Проте плани порушила війна. Тобто там є програмне забезпечення, там є можливість зробити опромінення тільки цієї структури, а не чіпати здорові тканини організму людини. Із затримкою, але нове радіологічне обладнання онкоцентр таки отримає, запевнили в дирекції. Закуплять його за кошти держави та обласного бюджету. Я думаю, що влітку вже перша партія обладнання буде тут. Зараз ми працюємо над оснащенням і будівельними роботами по бункеру, в який буде встановлюватись це обладнання. І додатково, що рентгентерапевтичне обладнання, яке теж відноситься до променевого лікування, теж буде встановлено. Тобто на загальну суму приблизно 100 мільйонів гривень. За словами медиків, методом променевої терапії в онкоцентрі лікують 60% онкохворих. Сучасне обладнання, на думку фахівців, буде ефективним навіть на пізніх стадіях раку та допоможе врятувати сотні людських життів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».